Людей треба контролювати. Не більше сидячих місць, тому що це відповідальність, а саме 17 тисяч штрафу. Але не ми приймаємо рішення від 17, розумієте? Це дуже великий штраф. Можна я зафіксую ваші дані? Посеред проїжджої частини Дніпра переповнену маршрутку зупиняють патрульні. Моментально складають адмінпротокол. На вас буде складено протокол за порушення 641-го постанови Кабінету міністрів. Нам доведеться припинити правопорушення, тому що у вас дуже маленький транспортний засіб. Вам прийдеться розсадити ваших пасажирів на дві маршрутні транспортні засіби, так як ви порушуєте 641-ї постанови. Зараз не буде транспорту, ви не розумієте, що всі тут забудуть. Досадливі пасажири наспіх полишають маршрутку. Хтось чекає, аби за проїзд повернули гроші. Інші ж не приховують невдоволення. Ви що устроїли? Їхати нічим. А ви устроїли? А ви вважаєте, що нормально? Не нормально, так ви не к нам, а к городським властям обращаєтесь. Я вважаю, що все це бред повний, з масками і зовсім на світі. З протоколом, який склала поліція, не згоден і водій. Чоловік виправдовується. Завадити пасажирам без масок не може. Як я можу погоджуватись, якщо... Ну, людям треба їхати, вони ж не відпустять. Я став випускати людей, вони зайшли. Як я можу? Ну, якщо їх толпа стоїть, якщо вони перевернуть машину. Щодня на Дніпропетровщині фіксують щонайменше по 200 інфікувань. Найбільше випадків захворювань на ковід у Дніпрі. На сьогоднішній момент реально треба забезпечити транспортною роботою підприємства, щоб вони могли винайняти персонал, вивести весь свій транспорт на лінію і забезпечити повністю функціонування транспорту в режимі карантину. У рейдових бригадах, крім поліції, і Держпродспоживслужба. Перевіряють наповненість салонів, їхню своєчасну дезінфекцію та наявність масок у пасажирів. Якщо ми впливаємо на суб'єкта господарювання, тобто на перевізника, то він, ну, якби, як правило, так погоджується, так будемо контролювати. На громадський транспорт, електротранспорт по місту Дніпро, тут легше вплинути, і ми бачимо, що час від часу у тролейбусах, трамваях проводять такі якби посилені заходи по тому, щоб пасажири одягали маски і допускалась певна кількість щодо посадочних місць. Рейди, поки діятиме карантин. Якщо порушення, на перевізника складають протокол. Штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Валентина Мінаєва, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».